Доброго вечора. Ви дивитесь програму «Прайм Аналітика». З вами я, її ведучий Дмитро Василець. І ми чекаємо в студії політолога Олександра Лазарєва та кандидата політичних наук Артура Білоуса. Просто зараз все ж таки у нас п'ятниця, вечір, день звільнення Києва умовно. Тому в нашій студії зараз також є ще й третій гість – це Тарас Незалежко, експерт. І ми розпочинаємо, і протягом цієї години будемо говорити про таке. Україна визнаватиме деякі документи, видані на непідконтрольній території Донецької та Луганських областей. Чи можливі вибори на окупованих територіях? Зброя та вибухівка на вулицях мирних міст. Чи почуваються люди у безпеці? Україна визнаватиме свідоцтва про народження та смерть, видані на непідконтрольній території Донецької та Луганської областей. Таку постанову цього тижня ухвалив Кабінет міністрів. Питання розглядатиме спеціально створена комісія. За словами міністра юстиції України Дениса Малюськи, визнання цих довідок не означає визнання окупаційної влади. В даному випадку український уряд використав так званий принцип намібійських винятків. Це коли у будь-якому судовому провадженні беруться до уваги документи, видані окупаційною владою. Вперше таку практику застосували у Міжнародному суді ООН у 1971 році під час розгляду справи про тривалу присутність Південної Африки у Намібії. Що стосується України, то я нагадую, що на початку травня цього року Верховний суд дозволив визнавати документи, які видані так званою владою ДНР-ЛНР при призначенні пенсій. Суд дійшов висновку, що це необхідно для захисту прав мешканців непідконтрольних територій. Тому, пане Тарасе, як все ж таки ви ставитеся до такого введення? І чому, наприклад, довідку про смерть та народженість вони приймають, а, наприклад, диплом про середню та вищу освіту – ні? От як ви вважаєте, як ви можете прокоментувати цю ситуацію? Ну, смотрите, касательно первого вопроса, я считаю, что, конечно, это очень позитивно. Позитивно то, что мы стараемся все-таки идти друг другу навстречу, потому что в первую очередь государство должно строиться и действовать на благо интересов людей. И, следовательно, если вот эти вот документальные проволочки решаются, то есть это помощь обыкновенному простому человеку, то, конечно же, это очень позитивная, скажем так, инициатива. Вот, поэтому полностью поддерживаю. Что касательно того, как это повлияет в дальнейшем на, скажем так, вопросы объединения или возвращения данных территорий, это тоже может сыграть позитивную роль в будущем. Потому что все-таки давайте не забывать, что наша основная идея, как мне кажется, всех здравомыслящих людей, это прекращение войны, возвращение территорий и возвращение сердец людей. Потому что, в принципе, нам, к сожалению, за последнее время пришлось пережить достаточно много, мягко говоря, неприятных моментов, которые, скажем так, это открытая рана, которую необходимо будет лечить долгий период времени. Поэтому любая инициатива, которая помогает людям, скажем так, решать какие-то свои вопросы, она идет только во благо. Ну, тобто ви вважаєте, що цей крок, він пришвидшить мирне врегулювання на Донбасі? Абсолютно. Дякую. Пане Олександре, як ви вважаєте, все ж таки, такий крок, коли вже Україна офіційно признає довідки про смерть і про народження, які надходять з непідконтрольних територій. Який це сигнал для українського суспільства і наблизить це мирне врегулювання на Донбасі? Давайте так, это частность, хоть она и важная, но это всего лишь частность. То есть есть ситуация общая. То есть конфликт на Донбассе, он по факту себя исчерпал, он уже урегулирован с точки зрения стратегии. Соединенные Штаты Америки, западный мир, часть Атлантического мира, Европейского союза, Российская Федерация, все внешние игроки, в принципе, не то, что они заинтересованы, они уже на берегу договорились. Стратегически конфликта нет. Донбасс уже не используется против Российской Федерации западными игроками. Более того, Российская Федерация заинтересована в регулировании Донбасса сейчас,
по той причине, что это дотационный регион, и они теряют на этом тоже деньги. И поэтому реинтеграция Донбасса, еще я уже год об этом говорю, год назад уже было урегулировано на Хельсинкских соглашениях. То, что сейчас мы видим, это уже тактическое воплощение того плана, который был принят. В принципе, признание документов о рождении и смерти на территории Донбасса, это логичный ход, один из, который нужно воплощать. Конечно, это позитив. Угу. А все ж таки, як ви вважаєте, як можна говорити про домовленість на вищому рівні, якщо, наприклад, санкції з Російської Федерації, жодних санкцій не знято? Тобто, як можна говорити про це? Розказую. Санкції, які налагались на Російську Федерацію в 2014 році, да, вони призвані були ударити по російській економіці. Ну, удар был столь незначителен, там потери не выше 50 миллиардов долларов. Произошло импортозамещение. Российская Федерация от западных санкций получила больше профита, чем ущерба. Плюс, более того, санкции, например, по делу Скрипалей, да, вот как бы всем известный, очень интересный факт. Они к чему они привели? К тому, что создались невыносимые условия для выведенного российского капитала в британские офшоры. Более того, дело Русала, которое год назад прокручивалось, с помощью американских партнеров, с помощью британских партнеров Российская Федерация смогла вернуть контрольный пакет аффилированным структурам с правительством. То есть деньги, которые тогда господин Дерипаска вывел на западные офшоры, они вернулись в Российскую Федерацию. Более того, политика Трампа в нефтяной сфере принесла только за 2018 год 250 миллиардов долларов сверхприбыли Российской Федерации. Если посчитать ущерб от санкций 50 миллиардов и 250 сверху, получается, что это просто трата денег, эти 50 миллиардов просто потратились для того, чтобы создать ширму, видимый фасад какого-то конфликта. Конфликта нет. Потому что Соединенные Штаты Америки, когда потеряли монополию на проецирование сил по перифериям, когда такая же, условно говоря, дубина появилась у Российской Федерации, они начали сдавать позиции. Геостратегические точки опоры, которыми являются и Украина, они уже перестали иметь политическую и геополитическую ценность для Запада. Сейчас Запад перешел на стратегию по отношению к Российской Федерации договороспособности, как когда-то было между Америкой и Китаем, то есть стратегия Киссинджера-Никсона, когда они пытались идти на любые экономические, политические уступки для Китая, чтобы разорвать сплочение с Советским Союзом. Сейчас объект Российская Федерация. То есть американцы понимают, что конфликт с Китаем, да, тут та торговая война, которая сейчас идет и поглощение рынком именно Китайской Народной Республикой, это колоссальнейшая угроза для американской экономики. То есть глобалистский проект провалился, они не контролируют уже большую часть Азии. А тут еще получается угроза Российской Федерации, одной из самых сильных стран в военном плане. Это может нравиться зрителю, не нравится, кто-то может это не воспринимать, но это факт. И этот факт подкреплен еще, как говорили классики, это не просто факт, это больше, чем факт. Потому что, например, то, что сейчас происходит в Сирии, уход американцев из Сирии, это ж не просто так они решили уйти. Более того, с Ирака, сейчас они в Ирак перебазируются, с Ирака тоже будут. С Афганистана, что происходит в Персидском заливе? Британия заявляет, да, они называют Путина кингмейкером. То есть, в принципе, сейчас Саудовская Аравия подписывает контракты по регуляции нефтяной стоимости, покупает вооружение. Дальше регулировать саудовско-иранский конфликт будет Владимир Путин. Более того, встречи с Арабскими Эмиратами, тоже подписание договоров и по поводу вооружения. А мы знаем, ну, что... Вы уважаете, тут... что ситуация, яка склалася с курдами в Сирии, может статися с украинскими политиками, которые ориентированы на Соединенные Штаты. Я правильно разумею? Украинских политиков, которые вы очень хорошо подметили, потому что украинские политики, которые ориентированы на Соединенные Штаты Америки, смотря, опять же, на какую часть Соединенных Штатов Америки, да, потому что у нас же мы понимаем, что внутри украинского политикума очень много групп влияния. Также есть там и европейские глобалисты, капитал. Есть представители, конечно, и протекционистов, то есть группы Трампа, хотя слабо представлены, но они все равно присутствуют. Но более сейчас присутствуют у нас представители демократов американских, если так обобщенно брать, да, и глобалистов. Особенно в правительстве, если мы разберем правительство. Да. Треба, мы повернемся до цієї теми. Я розумію, що у Тараса ще є ефір, на який він запізнюється, тому ми прощаємося з Тарасом. Дякуємо вам, що ви все ж таки приділили час і завітали у нас до студії. А нашим глядачам, нагадую, ви можете долучитись до розмови у прямому ефірі по телефону 0800 21 26
6.20. Дзвінки безкоштовні. Також нагадую нашим телеглядачам, до нас, до студії, можна надсилати повідомлення через Facebook, через інші соціальні мережі, де ми теж представлені. А я вітаю нашого наступного гостя. Це Артур Білоус, кандидат політичних наук. Вітаю вас. І ми повернемося до цієї теми, яку ми тільки що обговорювали. Це конкретно, яким чином все ж таки українським політикам, які орієнтовані на Сполучені Штати та, умовно, Європейський Союз, в якій зараз вони ситуації опинилися, коли ми бачимо, як поступили з курдами у Сирії. Тобто ми бачимо, як США, просто якщо ситуація змінилася, просто стало невигідно там бути, вони просто вивели війська і сказали «сорі, вибачте». Вони воювали за гроші, як сказав господин Трамп. Тут, я скажу, тут даже более серйозна проблема, чем у курдов. Да? Ми повинні розуміти, що курди – це народ без государства. А у нас все-таки есть государство. И, к большому сожалению, с 2014 года мы его отдали в прямую концессию с западноаффилированными структурами. То есть мы были под внешним влиянием, сейчас мы стали под внешним управлением. Это большая проблема, потому что те реформы, которые лоббируются новым правительством, новым большинством, да, в принципе, парламентским, они являются антинародными, да, то есть все общие распродажи госимущества. За этим стоят определенные западные структуры, определенный транснациональный капитал, который заинтересован в завладении этих активов. Почему так произошло? Потому что... Вони, до речі, не відмовилися від своїх планів. Нет, конечно. Так вот тут дело в том, что получается какая ситуация. В 2014 году, да, когда Украину использовали в геополитической игре, мы имели ценность с точки зрения политической. Но когда эта геополитическая стратегия штатов провалилась, наскоком Россию взять не удалось, да, у них возникли новые проблемы и потребности, они по факту переключились на другую стратегию. И тут-то Украину они начали рассматривать как анклавы, условно говоря, каких-то активов, которые их интересуют, местечковых активов, получение просто, например, там, земли определенными корпорациями, получение предприятий определенными корпорациями, получение в концессию транспортных артерий, опять-таки, определенными корпорациями, контроль над таможней, что тоже, в принципе, регулирует импорт и экспорт государства. Они начали просто зарабатывать деньги. И сейчас новое правительство, которое при власти, оно лоббирует их интересы, к большому сожалению, не интересы украинского народа, не украинского общества, та же земельная реформа, что в принципе, что они предлагают, нарушая полностью все фундаментальные законы функционирования экономического пространства при капитализме, они нам предлагают, давайте, пускай украинский производитель, то есть фермер, конкурирует с транснациональным капиталом. Я лично у Милованова спрашивал, говорю, ты понимаешь, говорю, что ты предлагаешь? Ты ж, ну, как-никак экономист, говорю, ты нарушаешь полностью все законы фундаментальной экономики, потому что не может конкурировать фермер, которому деньги нужно постоянно зарабатывать, с транснациональным капиталом, у которого подушка безопасности. Нет, это, до речи, открытое питание, когда действительно 100%. Поднимается питание щодо, а каким чином украинскому фермеру захиститься от корпораций, у яких, ну, явно больше коштів, и они явно с... великою вірогідністю просто скуплять усю землю Они же даже будут останутся работать... просто без землі, український фермер. Полбеды, что они купят землю. Они же еще начнут работать ниже себестоимости, чтобы фермер просто не смог конкурировать. И через год фермеру придется ехать в Польшу собирать клубнику, и тогда они подымут цены. И тогда мир всеобщего благоденствия, мы никуда не денемся. Генри Киссинджер когда-то сказал очень интересную фразу. Если вы контролируете нефть, вы контролируете государство. Если вы контролируете еду, вы контролируете народы. То есть по факту, либо из-за темности своей, либо исполняя определенные указания определенных бизнес-структур, наше правительство сейчас подводит под монастырь весь украинский народ. То есть по факту контроль над демографией, то есть биобезопасность передает в руки транснациональному капиталу. Вспоминая Маркса, нету такого преступления, на которое не пойдет капитал за 300% прибыль. Дякую. Пане Артур, все ж таки, а вот если повернемося до першої нашої теми, це легалізація документів про свідоцтво про смерть та свідоцтво про народження з непідконтрольних територій. І з вашої точки зору, який це сигнал для України і чи будуть зі сторони, умовно, партії війни теж лунати якісь відгуки, що це знову якась капітуляція, таке інше? Ні,
Безумовно, будуть такі голоси, це абсолютно природньо, кожна політична сила грає на себе, будуть, ну, настільки, як це лунає під час розведення військ в Золотому, але будуть лунати, але безумовно, це крок, навіть якщо ситуація заморозиться, залишиться так, як є, ми ж юридично вважаємо, що це наша територія, тому, безумовно, ці документи мають бути легалізовані. І, зрештою, навпаки, якщо ми хочемо, як влада проголошує, боротися за умови серця, то такі побутові речі, як то пенсії, свідоцтва нотаріальні різні про смерть, про одруження, вони мають бути визнані в Україні, а як же? Бо інакше це визнає Росія. І тому ці патріоти, вони грають вони самі проти і себе. Вони так їх визнають, я так розумію, ці документи. А все ж таки, щодо, наприклад, диплому про закінчення середньої освіти чи вищої освіти, ми ж знаємо, що там є і школи, і університети, вони ж нікуди не зникли. Так чому, само, наприклад, ми звичайно, зараз деякі університети були переведені на підконтрольну територію, деякі залишилися, все це має визнаватися і має, більше того, юридично ж це територія України. Ну, і навіть так. Росія з цим погоджується, тому інакше і бути не може. Я думаю, що саме вже затятий патріот не може проти цього сперечатися. Нових. Якщо він буде сперечатися, він патріотом просто не буде. Ні, звичайно, звичайно. Тому так само, як пенсійні проблеми треба буде врегульовувати. В принципі, є ж таке поняття, коли людина старік, який не може просто виїхати, як би навіть хотів, на підконтрольну територію, він не отримує пенсію. З іншого боку, я розумію, що є таке явище, як пенсійний туризм. Тому, в принципі, якщо відкинути політичну тріскотню, потрібно синхронізовувати бази пенсіонерів в цих так званих ОРДЛО і у нас. І просто дивитися, що хтось отримує дві пенсії. Вибори, і там ні, хтось отримує дві пенсії в Україні і тут, а хтось не отримує жодної, тому що ми заморозили пенсії. Тому тут виходить, що от, так звані наші західні партнери сьогодні звертають увагу, перш за все, на гуманітарну складову. А ми от, звертаємо на більш таку політичну. Тому без вирішення цих гуманітарних проблем ніколи ми території ці ментально не повернемо. Більше того, якщо вони будуть навіть інтегровані в Україну, ми отримаємо такий анклав недоброзичливо налаштованих людей. Які після війни, ну навіщо на таких дрібницях ламати списи. Але безумовно, певні політичні сили будуть виступати проти. Це боротьба. Угу. Ну, але це дуже цікава тема. А я от, пане Олександре, а от ми ж розуміємо, що є дипломи про там середню вищу освіту, але ж є, наприклад, рішення суду з непідконтрольних територій. Тобто ми ж розуміємо, якщо буде якась інтеграція, то рішення цих судів, вони якимось чином повинні інтегруватися з законодавством України, якщо ми розглядаємо формат мінських перемовин і такого мирного реального процесу, який призведе до ситуації, де ну, реально не буде війни, не буде стрілянини. І це, по-вашому, коли може статися? І яким чином це, ну, з вашої точки зору, може бути прийнято Україною? Тобто, який шлях повинна пройти Україна, щоб це стало можливим? Смотрите, сроки говорить иррационально с моей стороны будет, да, я не знаю, как они собираются воплощать, ну, хотя, тактически, хотя да, это уже какая-то разведка информация, этапы, да. По поводу этапов, в принципе, понятно, да, исполнение Минских соглашений, о котором говорят, та же формула великого математика Штайнмайера, которую тоже нам предлагают, предложили и все согласились, как путеводитель по определенным пунктам, это первично, то есть встреча Нормандской четверки. Для этого что нужно? Развести войска. Дальше. Для того, чтобы произошло сплочение, мы же понимаем, нужно как-то нейтрализовать, да, нейтрализировать внутри активные праворадикальные группы. Я не говорю националистические, потому что национализм и праворадикализм – это не всегда одно и то же. Поэтому в украинских реалиях это совсем иначе речь. 100%, да, национализмом там не пахнет. Я говорю, ребята, вы анти-Россия или вы Украина? Если вы, говорю, анти-Россия, тогда с вами понятно. Говорю, но если вы Украина, а чего вы не реагируете, что USAID обучение проводит депутатам? Это же тоже внешнее вмешательство. Ну, то ладно, то а тема это же в частности. Так вот, возвращаясь именно к реинтеграции Донбасса. Тут мы должны понимать, что вот эти вот радикально настроенные группы внутри Украины, которые сейчас протестуют, у меня честно складывается такое впечатление, что их специально выводят на эти протесты, что есть, возможно, какой-то императив каких-то политических групп. Мы же понимаем, они не являются субъектами политики, они не являются самостоятельными, за каждой этой группой стоит определенный политик, определенная бизнес-группа. Ну, а навіщо далеко, як ви заходите, ми бачили про якийсь ультиматум, якщо через 10 днів Білецький заявляв, що не буде виконано якісь в них треба, їх умови, і таким чином вони сказали, що все, ми все будемо блокувати, виходити з мітингами. Нічого немає. Тобто, нічого навіть не коїться. Отмашка не прийшла.
З мітингами виходіть. Але ж час вичерпано, 10 днів минуло. Це не серйозно, да? З мітингами виходіть – це не проблема. Тобто, кожен має право на мітинг, які б він ідеї не придержувався. Ну, крім сепаратизму, да, якихось антигосударственної діяльності. Ну, ладно. Но то, что они заявляют, что они будут блокировать разведение, это препятствие регулирования конфликта. То есть это препятствие воплощения государственной политики. Это препятствие международным договоренностям. То есть это подпадает под определенные статьи. То есть их можно потом и в сепаратизме обвинить, и в захвате территории, и в попытке военизированного переворота. И тогда-то этих людей Дякую. Просто уберут из политической арены. Вполне возможно, это делается специально. Дякую. А нашим глядачам нагадую, що ви можете долучитись до обговорення і дозвонитися до нашої студії за телефоном 0800 21 26 20. Дзвінки безкоштовні. Пане Артура, як ви вважаєте, все ж таки, ну, ви ж розумієте, який гвалт підійметься, якщо, наприклад, буде піднято питання, що, наприклад, рішення судів, які зараз там знаходяться, які зараз виносять якісь рішення, тобто яким чином воно буде трансформуватися і які етапи повинна все ж таки Україна подолати для того, щоб цей процес завершився і щоб Донбас реально реінтегрувався в Україну? Ну, якісь рішення судів, от те, про що ми говорили, питання технічного, наприклад, спадковий спадок, заробітна плата, такі питання, вони ж мають силу рішення судів навіть в будь-якій іншій країні, є певні міжнародні правові договори, тому тут нема в цьому серйозних проблем. Що стосується реінтеграції, то безумовно, без виконання політичної частини Мінських домовленостей, це неможливо. Є і другий шлях. Ну, я не кажу, він не є оптимальним, м'яко кажучи, для України, але ну, в світі такі конфлікти, вони вирішуються, зокрема, військовим шляхом. Українське керівництво говорить про те, що це неможливо. Мінські угоди, чи хочуть вони виконувати, чи ні. Тут ситуація от яка. Тут правильно абсолютно колега помітив, що може не так чисельні ці радикали, але вони є пасіонарні. Я все-таки думаю, що серед них є ну, реально люди, які абсолютно за ідею, які прийшли ту війну, і вони будуть стояти там насмерть і не пускати. І спробує там якийсь поліціянт, чи нацгвардія, чи військовий їх відтуди посунути. І тут, ну, чесно кажучи, будь-хто з нас був би з нас хтось президентом, ну це важко, навіть психологічно вирішити. От, ну як, стріляти, як сажати там кудись, це важко. От я б теж, я думаю, кожен з нас би важко вирішити. Але якщо хотіти все-таки це вирішити, ну можна теж запропонувати альтернативу. Хлопці, тоді давайте, як в старину, там на чолі з президентом, як князь, ідемо визволяти ці території. Ніхто ж не збирається всерйоз. Ну, можливо, за рахунок там справжніх патріотів і націоналістів все робити. Це одиниця таких людей. І мені здається, що для влади це може бути зручний привід. Це дуже добре, що там вони є. Скільки можна, так само, як робив попередній президент Порошенко, під патріотичними гаслами, знаєте, такого, як там Лев Давидович Троцький-Бронштейн говорив, ні міра, ні війни. Тобто от, заморозити цей конфлікт, ну, як вони говорили, шлях кіпрський, але це не шлях повернення території в Україну. Тобто повернути можна або війною, військовим шляхом, як, до речі, Росія повернула Чечню, а потім поставила лояльного Кадирова, або шляхом, от, як мінські переговори, як залізна леді Тетчер повернула Ольстер до складу Об'єднаного Королівства. А можна не робити нічого і заморозити конфлікт, але це території не повертаються. І буде це десятиріччями, як в Північному Кіпрі, чи в Абхазії, чи в Придністров'ї. Ну, але там 300 тисяч населення, і воно етнічно різне. Ну, турки на Північному Кіпрі, Абхази і грузини, вони різні етноси. Так само, як в Придністров'ї, молдавані, які ближче до румун, все-таки різні етноси. Тут фактично один і той же етнос, одні і ті ж люди, і там їх 2 мільйони, а не 200-300 тисяч. Тому про якийсь розвиток України серйозно говорити просто не приходиться. Порівнюю з Ізраїлем, це абсолютно різні речі. І вага єврейської діаспори в світі і ну, абсолютно різні ментальні і політичні, і економічні тут фактори. Тому от просто в мене таке є враження, що до певної міри частина владного естеблішменту, теперішнього вже нового, нових облич теж, їх влаштовує ситуація, влаштовує такі акції радикалів. І це дає їм привід, ми ж не можемо пролити кров, ми ж не можемо насилля застосовувати, от, і поступово цей конфлікт буде заморожуватися. Ну, але ми ж об'єктивно розуміємо, що, наприклад, якщо от, з ваших слів є такі от, непереборні радикали, які от, принципово... Ми треба працювати, говорити з ними. Будуть відстоювати там незалежність і таке інше, але чомусь ми не бачимо, щоб вони йшли в атаку Правильно. На ЛДНР. Ми чомусь не бачимо, щоб вони йшли звільняти Крим.
Правильно. Тобто, якісь подвійні стандарти, тоді я так розумію. Тобто, ну, вони можуть казати, що Намана це так команди, вони теж можуть про це сказати. Ну тоді я думаю, що все-таки, якщо президент це побоюється, треба зустрітися. Я думаю, з 20 осіб, от, ну от уявимо собі, ми з вами як. Всі ми президенти, як нас, говорив Зеленський. От ми зустрічаємося, появляємося, ми хлопці. Значить, я як там князь Данило Галицький беру зараз, тільки вже на мечі автомати, йдемо вперед звільняти територію. Хто готовий? От реально там. А якщо ні, то давайте, хлопці, вибачте. Бо Україна гине, і ми не можемо розвиватися, поки буде цей нарив на нашій території. Я думаю, що вже буде 2-3 залишиться там, якихось маргінальні, то з ними можна буде якось зладити. Але для цього треба хотіти це зробити. Але мені здається, що такого бажання нема. Є бажання заморозити конфлікт, щоб не стріляли. Ну, не тому, що так людей шкода, бо це все-таки впливає на рейтинг президента і влади. І тому ці радикали можуть бути і вигідні частині владного естеблішменту. Я не кажу особисто президента, можливо, він і щиро хоче завершити цей конфлікт. Але далеко не всім його оточення. І в нас є телефонний дзвінок у студію. Ви в ефірі, слухаємо вас. Добрий вечір. Добрый вечер. Мне приятно слышать от молодого человека, который сидит у вас слева от руки, его высказывание. И мне, я капитан дальнего плавания, город Херсон, Игорь Анатольевич. Вибачте, будь ласка, ви в ефірі, сформулюйте, будь ласка, свої питання, часу дуже мало. По історії. У нас был договор с Германией о ненападении во Вторую мировую войну. Был также договор между Януковичем и революционерами, там Кличко, Кягнепок, Яценюк, в присутствии того же Штайнмайера, когда он был министром иностранных дел. У меня вопрос, стоит ли вообще с ними связываться и не договариваться самим? Угу. Никто же не напоминает, что этот же Штайнмайер був гарантом, що між Януковичем і революціонером. Питання зрозуміло. Дякую, пане Олександр. Як ви прокоментуєте? Ответ на самом деле прост. Если б у нас был выбор, с кем связываться, а с кем не связываться, то мы б тогда могли это обсуждать. На самом деле решают за нас. Штайнмайер это, ну, пусть будет не Штайнмайер, пусть будет Сайдик, пусть будет еще какая-то личная, Иван Петрович какой-то, да, то есть это сути вообще не имеет никакой. Потому что мы должны понимать, что не Штайнмайер предложил формулу, а Россия на нее согласилась, либо Америка ее утвердила, потому что великий Штайнмайер это предложил. Ни в коем случае. Штайнмайер – это личность, просто, которая взяла на себя публичное воплощение высказывания этой концепции. Над этим работали аналитические центры Российской Федерации, Соединенных Штатов Америки, определенных европейских стран, которые тоже заинтересованы. Почему это все, кстати, не воплощалось? Сейчас вернемся. Тут маленькую ремарку. Льва Бронштейна тоже процитирую, да, уже касательно господина Порошенко. Как там, говорит, цель ничто, движение все, да? Так вот, господина Порошенко, цель... Это Бернштейн, скорее, Саш, помнишь, это спор между Каоским и Бернштейном, да. Так вот, получается, какая ситуация? Цель не стояла решить этот конфликт. Придумывались всяческие отмазки, что мы не согласны на разведение войск, мы должны контролировать границу с Россией, и очень много всего для того, чтобы просто замылить публичное пространство. Uh-huh. Но фактически какая ситуация была? Соединенные Штаты Америки, особенно протекционисты в лице господина Дональда Трампа, которые представляют военно-промышленный комплекс США, они лоббировали через украинский конфликт на европейском уровне повышение ставки в НАТО. На 3,9% подняли ставку в НАТО. Это в бюджет США. В первую очередь, потому что они являются самыми большими поставщиками вооружения в НАТО. Второй момент. Лоббировали санкции таким образом, помогая Российской Федерации и зарабатывая сами. А зарабатывая сами, потому что они этот использовали конфликт против европейской экономики. Они же сейчас находятся в конкурентной ситуации, когда американцы пытаются вытеснить из внешних рынков европейский экономический промышленный продукт. Потому что кризис перепроизводства, как-никак, и он стартовал в 2017 году внутри Атлантического Союза. Начались колебания. Так вот, эта вот вся ситуация, она была первично выгодна Западу. Mm-hmm. А нам здесь предоставляли, что определенный товарищ Порошенко там по собственной воле не хотел это делать.
Понятно, что он с этого тоже имел определенный профит. Ну, не будем скрывать, да, там и не, через не контролирую. Не хочу обвинять, потому что доказательств не имею. Но думаю, это все понимают, что через эту границу столько контрабандных товаров ходило, да. То есть вот такая ситуация. Сейчас договоренности появились год назад. И как бы здесь Зеленский, либо какой-то Гончарук, либо Штайнмайер, не Штайнмайер, неважно, как их назвать, не хотел, не хотел, это будет решено по одной простой причине, что это выгодно России и Штатам. Дякую, і ми переходимо до трошки іншої теми. Верховна Рада має прописати процедуру проведення виборів на тимчасово окупованих територіях. Поки що цей процес є неврегульованим. Зараз в законі про реінтеграцію Донбасу чітко зазначено, що вибори на тимчасово окупованих територіях не проводяться. Про це в інтерв'ю виданню «Фокус» розповів голова Центральної виборчої комісії Олег Діденко. Він також пояснив, що місцеві вибори на непідконтрольних територіях України мають відбутися лише після виведення всіх іноземних військових формувань. Чи можливі вибори на Донбасі взагалі? На мою думку, на цей момент – ні. Аби їх там провести, необхідно забезпечити безпеку. Україна має взяти під контроль державний кордон, іноземні військові формування з цієї території потрібно вивести. Зеленський відкрито говорить, що вибори під дулами автоматів не будуть відповідати стандартам. Що там зараз відбувається, ніхто не знає. Відновлення роботи структур, зведення реєстру виборців – одна з ключових проблем, яку доведеться вирішити напередодні проведення виборів на тимчасово окупованих територіях після їх звільнення. Олег Діденко, голова ЦВК, в інтерв'ю виданню «Фокус» від 25 жовтня 2019 року. Пане Артуре, як ви можете прокоментувати таку заяву голови ЦВК? Що голова ЦВК робить заяви, до речі, в унісон попередньому президенту, з яким вони так нещивно всі боролися, абсолютно те ж саме. Все красиво звучить. Ну, хіба ми не згодні? Ми на 101% з вами згодні. Як можна проводити вибори під дулами автоматом? Потрібно вивести війська, найманців? Звичайно, потрібно. Тоді не потрібно було підписувати Мінські угоди в тому вигляді, як вони були підписані, тому що там підписано трошки інакше. Спочатку вибори, а потім контроль над кордоном і виведення військ. І окрім того, а хто скаже, що війська там є? Їх там нет. Так само, як коли говорили в Криму, що там будуть танки стояти, ні, їх там куди сховають. Ну, от просто, тобто всі ці речі, вони красиво звучать для електорату, не тільки патріотичного, про те, що, наприклад, не потрібно амністувати бойовиків, тих, кого руки в крові, навіть Медведчук про це говорить. Ми не можемо на Майдані розібратися, хто в кого стріляв, у кого руки в крові, чи у кого руки накрали, як Ющенко колись говорив. Що там, як там ми зможемо в цьому реально розібратися? В цій зеленій полосі, де там нема ні камер, ні сотні фотокорів. Тому, опять, знову таки, та сама зарізна леді Тетчер, якщо вже ми беремо західний досвід, яка за 15 тисяч кілометрів послала експедиційний корпус біля Аргентини, звільнила острови Мальвінські, вона змушена була піти в тій самій Північній Ірландії з бойовиками Ірландської республіканської армії на амністію для всіх. І ці бойовики стали членами парламенту подальшому. Отак воно було. Це був непопулярний крок, але завдяки цьому кроку об'єднане королівство залишилось, зрештою, об'єднаним. Тому якщо ми хочемо вирішити конфлікт, вирішити знову таки і ці території повернути, і повернути людей, потрібно буде рано чи пізно обирати між двома цими шляхами. Або військовим шляхом, якщо він не прийнятий, тоді шляхом виконання мінських домовленостей. І поки є у президента рейтинг, якщо він хоче, як він сказав на інавгураційній промові, готовий поступитися посади, вирішити цей конфлікт, він повинен буде піти на ці непопулярні кроки. А вся ця риторика, це приблизно як поліграф зараз в цьому, знаєте, скандалі. Показати публіці, який ти, як ти вболіваєш за Україну, який ти патріотичний. Але якщо ми просто при всій повазі, я от не розумію терміну вибору під дулами автоматів. Я на цих виборах до Верховної Ради був на 51-му окрузі. Тобто я прекрасно розумію, що ці вибори народних депутатів, і я впевнений, що президента теж, вони проходили реально під дулами автоматів, тому що там на кожній виборчій дільниці стояло 10-15 чоловік з автоматами. Причому, це ж наші були? Ну, тобто, тут важливо, хто ці люди з зброєю, я так розумію, чи як? Якщо це Національна гвардія, яка має забезпечувати порядок там, враховуючи різні, якщо військові, якщо це українські військові, то, тоді інша сторона може говорити те саме закидати. Вони ж так само говорять, що у нас вибори проходили в Донецькій, Луганській області під дулами автоматів. Це питання, якщо дійде до вирішення цього питання, це питання технічне. Ну, ніхто ж, якщо там не виведуть війська, я ж кажу, що там танк на вулиці буде стояти, сховають зброю. Не
буде ніяких автоматів, будуть там спостерігачі ОБСЄ, все це зовні буде чинно. Тому ну, тут... а якщо будуть журналісти з української сторони на цих виборчих дільницях, тобто яка різниця? Ну, я думаю, що всі ці питання громадян, при бажанні можна вирішити. Питання, це питання важливі, але технічні. Питання в тому, чи є це бажання. Ну, у Росії теж воно може не бути. Чому? Тому що ну, для Росії ну, це, воно, ситуація замороження конфлікту теж буде вигідна, бо їм якраз насправді. Біженці можуть бути потрібні. Чому? От ті, що 500 тисяч, вони ж теж є. Мільйон, які сюди в Україну повернулися звідти, а 500 тисяч приблизно, які в Росію виїхали. Для Росії ці біженці потрібні, тому що, так, тому що це робочі руки. Це підсилення такого традиційного їх слов'янського етносу в порівнянні з тими різними конспірологічними теоріями, що там вже в деяких містах російських вже там росіян, русських, власне кажучи, не побачиш. Тому для них це теж може бути вигідно. Це вигідно всім гравцям, окрім, скажімо, самої України, от нашої України підконтрольної, яка це така кровоточаща рана. Тому рано чи пізно це важко. Мені б теж було важко, будь-кому з нас, мабуть, було важко приймати тут рішення, куди рухатись, в той чи інший бік. Але рухатись буде потрібно. Я не думаю, що Україна зможе так само, як Ізраїль, як говорячи, вести війни і розвиватися. Не зможе. Тому питання треба буде рано чи пізно вирішувати. Такою риторикою патріотичною прикриватися просто, ну, воно набридне. Порошенко довго про це говорив, спочатку вірили, а потім перестали вірити. А як ви вважаєте, як можна прокоментувати таку заяву від голови ЦВК? Але ж ми ну, всі ми розуміємо, що ну, яким чином можна довести, що там вивели всі війська? Тобто можна говорити, ми вивели, а з нашої сторони кажуть ні. Ну і все. Ну, а як це перевірити? ОБСЄ за всі ці роки не виявило там регулярної російської армії. Сейчас таки об этом. Я хотел бы сказать, что по поводу привлечения славянского этноса, это действительно как бы это важно, это есть в стратегической политике Российской Федерации, но я думаю, это можно делать гораздо проще. Вот паспорта, вот сплочение стран, то есть как бы решение конфликта и принцип привлечения. У нас же с деградацией экономической 3 миллиона человек и так выехало. 3 миллиона человек за это время, то есть за время постмайданной Украины. Но если не будет ничего решаться, будут еще дальше выезжать? Как бы, нет, они... дело в том, что если мы восстановим отношения, то в принципе они и так получат то рабочее население, обмен опытом, который был до той проблемы, которая возникла в 2014 году. Ну неважно, сейчас не об этом. Касательно войск. Я слышу эту мантру там, с 15-го года, да, российские войска. У кого не спрашиваю, ребята, говорю, какие части армии находятся? Я не говорю, что нет, я не отрицаю. Ну докажите, если вы об этом говорите, давайте аргумент. А если аргументов нет, а я более чем уверен, что их нет, то давайте не будем эту риторику использовать, если вы хотите решить. Да? То есть это все делается для оттягивания времени. Там вот российские войска, вот мы разберемся. Или иностранные войска. Так вот, если то, что там ЧВК есть, вопросов нет. То, что там есть там курирование разведки, вопросов нет. Но тогда давайте быть правдивыми людьми. И говорить, что есть такой человек Эрик Принц, который, кстати, тоже имеет влияние на украинскую политику. Есть такая организация Blackwater, ЧВК американская, которая тоже присутствует на территории Донбасса. Там около 1000 человек, если не ошибаюсь. Кто-то курирует, кто-то просто присутствует. Большое количество людей, прошедших АТО, участвуют сейчас в Blackwater, то есть и работают в других уже регионах, как наемники. Ну и официально канадские инструкторы тренируют украинских військовых. Да, 100%. Так это же представители армии другой страны. Балтийских стран официально продают Украине и надают якось. 100%, да. Там иностранные, как они говорили, иностранную технику вывести военную. Джавелины тоже выводим? Или мы их где-то потеряли? Да? То есть эти все вопросы, это я просто пытаюсь показать, насколько это сюр. То есть это как бы даже не политическая риторика, это определенный сюр. Потому что с точки зрения политики, взрослые дяди в тихих кабинетах уже вопрос закрыли. То, что здесь дети в песочнице мечутся, а можно ли нам мороженое до борща, либо после, у вас глисты, ребята, вам вообще его нельзя. Поэтому все эти вопросы решены. То, что они сейчас заявляют, что вот пока войска не выведут, я думаю, это просто оттягивание времени для того, потому что они не успевают воплотить какие-то тактические меры, не более.
Тобто, з вашої точки зору, все ж таки такі заяви вони роблять для того, щоб якимось чином відтягнути час і не проводити реально якусь політику, направлену на мирне врегулювання конфлікту. Не так. Не так, потому что у них нет варианта не проводить этой политики. Они не являются субъектами, они не влияют на процесс. На процесс влияют извне. Мы заложники ситуации с 2014 года полностью. То есть внутри Украины не принимаются стратегические решения. И даже важные тактические решения, которые потом могут повлиять на изменение кривой стратегии, да, тоже здесь не принимаются. Как говорят, да, обычно распространено, они приходят из Вашингтона, они приходят из Европы, из Российской Федерации, из Тель-Авива приходят. Але ж прямих доказів цьому теж дуже мало. Є косвенні доказательства. Давайте говорити о том, що, наприклад, у нас бюджет приймається яким образом? Після консультації з Міжнародним валютним фондом. Коли експерти Міжнародного валютного фонду приїжджають і прямо говорять, так, ребята, ось тут вот дотаційний регіон, він не вигоден, тут урізати, тут додати. Це вже признаки економічного влияння. У нас генеральні прокурори знімаються після дзвінка з Вашингтона, доказательства маються, да? Що тут доказувати? Був снят Шокін тот же. У нас влияние на украинскую политику, когда здесь делаются внутренние заявления, а потом в Америке говорят, что вот они, говорит, поддерживают эту сторону, а не эту, и они сразу переобуваются, да не, мы не при делах, мы тогда с вами. Это, да, и, это и есть доказательство. То, что произошло в 2014 году, использование настроений их общества для свержения власти и приход сюда именно транснациональных структур американских и ставление под контроль украинской территории. Это и есть доказательство. В ином бы случае нету дураков, которые пошли бы там на такую конфронтацию с Российской Федерацией, экономическую, я даже не говорю военную, у нас сплочение экономики. Мы потеряли свыше 60 миллиардов долларов. И эти деньги мы сейчас клянчим у Международного валютного фонда. Если бы мы не были зависимыми от Запада, разве бы мы принимали антигосударственные реформы по приватизации, по продаже земли транснациональному капиталу? Разве бы мы в концессию отдавали все эти вещи? А дальше смотрим, например, касательно таможни. Мы же понимаем, да, вот в макроэкономике, если кто контролирует таможни, тот по факту контролирует импорт, экспорт государства. Любой продукт можно срезать прямо на таможне. Кто возглавляет сейчас таможню? Человек, Максим Нефедов, выходец из Dragon Capital. Что такое Dragon Capital? Дочерняя структура Квантума. Это структура Джорджа Сороса. То есть, по факту. Дальше. Есть такая корпорация британская, связывают ее с семьей Виндзоров, но это, разумеется, не доказано, Крон Эггенс, то есть агент Короны, которые заинтересованы, которые работали на территории Украины, еще со времен Яценюка звучали заявления, что давайте отдадим транспортные артерии в концессии и таможни тоже. И сразу же эту корпорацию приводили, они готовы вписаться. Раз вы, говорит, ребята, сами разобраться не можем, разберемся мы. Это прямые доказательства. Разумеется, это нигде не задокументировано. Ну, то по поводу концессии и отдачи, конечно, были предъявлены заявления первыми лицами Украины. Но никто же не документирует, что вот мы отдаем сейчас Украину под внешний контроль Штатов. Нет, конечно, мы документально самостоятельны. Дякую. А нашим глядачам нагадую, що ви можете долучитись до розмови у прямому ефірі. Телефонуйте 0800 21 26 20. Дзвінки безкоштовні. І, пане Артуре, продовжуючи думку пана Олександра, як ви вважаєте, якщо ми припустимо, що є закордонні корпорації, які дуже хочуть керувати ринковими процесами та зайти на ринок України на привілегірованих умовах, яким чином можуть наші українські промислові групи та олігархи яким чином конкурувати з цими групами? Ну, давайте просто з цього приводу. Мені дуже цікаво, я думаю, нашим глядачам теж буде дуже-дуже цікаво розібратися, а яким чином вони реально можуть конкурувати чи не можуть? Чи просто питання часу, коли ці олігархи просто відійдуть у сторону і з нас вже будуть інші гравці на ринку України? Тут важко сказати, дивлячись, яка буде модель переважати. До останнього часу вважалося, що відійдуть в сторону, що ці транснаціональні корпорації переможуть. Тепер, якщо брати тренд от світовий, не знаю, чи Олександр погодиться, ну, те, що називається трампономіка, тобто є мода на протекціонізм, націоналізм, тому тут можливі різні варіанти, дивлячись, як поведуть себе ці гравці. Тобто, насправді, нема поганого, що прийде сюди транснаціональні корпорації, дивлячись, які. Ну, тобто навіть при цьому злочинному режимі Януковича була Shell-корпорація, яка хотіла боріти скважини, Нюзівські, це
родовища в Донецькій області, були підписані контракти вже певні. Ну, можна говорити багато про підводні течії, але так чи інакше, якби Shell сюди зайшов, це ж не просто спекулятивний капітал, да, це транснаціональна корпорація, але яка займається бурінням, видобуває нафту, газ. І, в принципі, якщо багато є таких корпорацій різних, з різного світу, то вони забезпечують і національну безпеку України також. Але тепер, після майданних подій, війни, вони відійшли. Ну, тому що, якщо є їх тут родовище, то вони будуть зацікавлені в стабільності. Щоб сюди не пішла війна, бо та сама Росія, ну, не веде війська, їм треба буде вже мати справу тоді з Америкою, з Англією, вже з військами. Я так огрублююче. Тепер, виходячи, Shell відійшов, якісь інші серйозні корпорації не зайшли, оскільки є війна і інші фактори. Хто заходить? Дійсно спекулятивний капітал, який скуповується, так звані облігації внутрішньої державної позики, за якими рекордні, більше ніж Папуа Нової Гвінеї чи в Габоні, ставка під 16% річних. Завдяки цьому ми штучно утримуємо гривню. Ми віддаємо ці сотні мільйонів тільки в відсотках з бюджету, тобто з коштів платників податків на сплату цим спекулянтам. І виходить, що якісь інвестиції виробничі, інвестиції в основні фонди, вони сюди не йдуть. Тобто йде спекулятивний капітал, і такі відсотки великі, і тут є і корупційні ризики, і ризики тому, що Україна нестабільна. Ось що моя проблема. Тобто проблема не в тому, що заходять якісь транснаціональні корпорації, що заходить саме спекулятивний капітал, який купує цінні папери, які нічим не забезпечені. Як тільки ціна цінних паперів – це рухне, піраміда рухне, і буде знову, на жаль, може бути, що буде віток світової економічної кризи, подальша девальвація. Ось що моя проблема. І дійсно, правильно Олександр сказав, той уряд, що є, він дійсно не існувало в той час, як я був в політиці, теж очолював громадські організації, такого поняття, як грантоїди і так далі. Я теж їздив по різним західним фондам, програмам, але я не пам'ятаю, що хтось щось нав'язував. Мені здається, що от наші хлопці, вони самі, знаєте, служить брат, ну, тобто він сам. Вислужується, ще йому навіть не дають якісь завдання. Він хоче, навіть просто стібається, вибачте, як оцей міністр Мілованов, там відверто, ну, що я там не розбираюся в економіці, він проводить якісь інтереси чужі. Тобто, от нема жодного слова, от, на жаль, про промислову політику, взагалі слово промисловість нема, сільське господарство, навіть хоч рухаємось в бік аграрної країни. Тобто нема тієї індустріальної нової політики, які, до речі, ті страни, країни, перш за все, Америка Трампа сама проводить. Що вони роблять? Піднімають мита або виробництво поверталося в Америку. Хоча формально вони за відкритий ринок. Ну, тобто, якраз проти. Якраз думаєте, якщо ви хочете, то дивіться, що робить Трамп у себе в Сполучених Штатах, якщо ви вже так хочете розвиватися. І робіть те, що вони роблять, а не те, що вони вам радять. Тим паче, що інколи не радять, а самі виправдовують. Мов, Міжнародний валютний фонд вимагає, тому ми підвищуємо тарифи там і так далі. Ну, в принципі, Міжнародний валютний фонд, ну, там треба робити. Він хоче, зрештою, щоб йому повернули кредити, а яким чином повернути, вирішує країна. Ну, тобто, ви вважаєте все ж таки, що олігархи і корпорації якимось чином домовляться за кордоном? Ні, закордонні частково їх вичислять, і тому зараз і Сполучені Штати висловлюють невдоволення там діями Коломойського, не тому, що він такий поганий, тому що він десь конкурент, так само, як Ахметова. Хтось домовиться, хтось продасть цей бізнес. Але поки що просто ніхто і не купить, поки нема стабільності. Але подальше, я думаю, ті самі олігархи, ну, вони будуть продавати свої бізнеси і просто виходити в кеш і десь жити на яхті. А який резон з цього? Продати бізнес олігарху? Продати бізнес, ну як, кеш завжди є, кеш, можна його розмістити, десь і жити безбідно, а підприємства можуть і захопити. Навіть Ахметов, я так розумію, на весь свій бізнес стримав на окупованій території. Так наші олігархи зараз можуть прекрасно жити сьогодні? Безбідно. Ні, років, мабуть, тисячу кожен. Я просто не знаю. Тобто є не так якраз офіси їх в основному. Вони взагалі десь в центральні офіси багатьох олігархів, вони десь в готелях, десь в орендованих приміщеннях. Чому? Тому що в разі чого розмитися і все там, прихопити валізи і вивезти гроші. Тобто той, хто має в нестабільній країні якісь активи, які можна забрати там рейдерським шляхом чи зміниться влада, ну чому б його не продати? Поки ціна. Ціни просто немає. Вони ж жадібні. Чому Порошенко не продав там фабрику Рошен? Там вже були інформація, що та ж сама швейцарська Нестле щось пропонувала мільярд, а він хотів за 3. Тобто є ще жадібність. Але рано чи пізно, я думаю, щось торгується, якщо не забудуться. Дякую, пане Олександре. Хочу додати, що вже страгувалися. 2012 год. В'їзд Всемирного банка і Міжнародного валютного фонду. Якщо не помиляюсь, в Пекіні Крістін Лагард робить заявлення,
что грядет новый виток экономического кризиса, перепроизводства. То есть, что 2008 год, это покажется сказкой. То есть, как в 2008 году, кто не успел, тут Lehman Brothers и сгорел, к чертовой матери закрылся. Так вот, то, что будет, то, что началось в 2018 году, это гораздо сложнее, потому что атлантический мир между собой раскололся в экономической плоскости. Китай поглощает рынки. Роль Российской Федерации выросла. И это все не позволяет Западу действовать никак по-другому, как только агрессивно. И то, что она тогда заявила, она сказала, пришло время бороться с молодыми деньгами. И вот молодыми деньгами она обозначила постсоветское пространство, на которое выросла прослойка олигархического класса. То есть местное, условно говоря, местное мелкобуржуазное общество с их точки зрения. Так вот ситуация, при которой большой кризис. Взрослые между собой дерутся за активы, за внешние рынки. Дети себе пока играют, там, кто кого, кто куда как. То есть наша песочница украинская. Ну, тобто, но когда взрослые между собой разберутся, да, либо когда им понадобится дополнительный миллиард, либо лопатка в песочнице, потому что там не хватает докопать, они сразу обратят сюда внимание. И тогда возникает вопрос, не продать, где они деньги хранят? Разве наши олигархи хранят деньги в Украине? Нет, конечно, они хранят в западных банках. Кому западные банки принадлежат? Западному финансовому капиталу, то есть тому же спекулятивному капиталу, который в момент, когда ему будет выгодно получить здесь эти все активы, щелкнет пальцем и заблокируются все счета. Недавно Але мне... також момент можуть олігархи перекинути свої гроші ну, в китайський банк чи в могут, російський. Можуть, якщо їм на то дозволять, на це ж можна санкцію отримати. Може скупити, на, там же Лондонград всі ці речі, там може скупити сіті лондонські. На це можна отримати санкцію. І то, що колега говорив о протекціоністській політиці, це дійсно єдиний вихід для спасіння економіки. Глобалізаційний процес провалився, мирові економіки закриваються, переходять на закриту форму. Но таких, как мы, они открывают. То есть оставайся, мальчик, с нами, будешь нашим королем. То есть мы закрываем рынок, поднимаем пошлины, проводим импортозамещение, стимулируем рост внутренней промышленности, а вы либерализируетесь. Ребята, же все либерализируются, давайте вы. Вы просто опоздали на 30 лет. Мы тогда это сделали, а вы опоздали. Так что давайте ВТО, давайте открываем рынки. Трамп что заявляет? Что давайте сейчас ВТО как-то нужно решать, потому что не особо мы уже можем конкурировать, как раньше. Авианосный флот уже не подкрепляет, когда есть гиперзвуковое вооружение, да, их товар. Уже экономика китайская, когда мировая покупательская способность идет по пониженному тренду, по снисходящему, выигрывает у американского дорогого продукта, потому что производительность труда, да, сколько у Америки стоит один рабочий час американца условного, стоит как рабочий Але день китайца. Але все ж таки, як ви вважаєте, як олігархи наші, промислові групи, можуть якимось чином спасти. Конкурувати з корпораціями? Конкурувати ні в коем Вони случае ж просто не ліліпути, да, якщо они... в порівнянні з цими корпораціями. І це дуже правильно. І я пытаюсь доносити со всіх средств масової інформації, ребята, одумайтесь, вас же в першу чергу поглотять. Потому что давайте смотреть здраво. Вот, например, чтобы для зрителей было понятно, от высоких материй на более низкие перейдем. К примеру, у нас есть отечественный автопром. Там, ну, как-то он косо-криво дохромает. Например, выпускает «Запорожец». «Запорожец» по всем издержкам стоит 1000 гривен. Дешевле он стоить не может. Заходит сюда «Форд», например, и ставит автомобиль сейчас, за 100 гривен. И очевидно. И все бегут покупать «Форд». «Запорожец» два года работает, не продает. Активы падают, работает в минус и закрывается. И тогда Форд забирает рынок дякую. И ставит на жаль, тысячи. На жаль, час эфира да. нашего вычерпано. Я дякую нашим гостям. Цієї години з нами були політолог Олександр Лазарєв та кандидат політичних наук Артур Білоус. Від глядачів чекають дзвінків у наступній годині. Також заходьте на наш сайт tvkrt.com.ua. Також долучайтесь до нас на Facebook, Instagram, Twitter і YouTube. А зараз запрошую до студії політичного аналітика Ярослава Макітру та громадянського діяча Дмитра Тодурова. Розмову почнемо за мить. Не перемикайтесь.